Об'єктивно, що ми з Росією торгівельних відносин, тих, які були 10 років тому, мати вже ніколи не будемо. І нам треба шукати нові ринки. І в рамках пошуку нових ринків я також звертаюся до роботодавців. Це реалізація угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і пошук нових ринків. На минулому засіданні уряд призначив торгівельного представника України, який повинен бути адвокатом роботодавців і українських підприємств як всередині країни, так і за кордоном. І я буду пропонувати міністру економіки створити раду виробників, тому що у нас, пригадуєте, якось раніше створювали ради імпортерів. Я думаю, що треба створювати раду промисловців, виробників і експортерів. Щоб торгівельні представники Міністерства економіки та торгівлі стали тими рушійними силами по просуванню українських товарів на внутрішньому і на зовнішньому ринку. Ключову проблему, яку сьогодні бачу, це відсутність кредитного ресурсу, шановні колеги. При обліковій ставці 30% кредити в реальний сектор економіки 40-45, нема такого бізнесу, який дає 45% прибутків. Саме тому ми активно працюємо з Національним банком, в першу чергу, над стабілізацією банківського сектору. Як він може стабілізуватися? Тільки припиняються бойові дії, зразу люди назад повертають депозити. Як тільки люди повертають депозити, зразу починає ставка падати залучення по депозитам, як в гривні, так і в доларі. Як тільки падає ставка, з'являється ресурс і з'являється можливість для банківського сектору кредитувати. Тому наших два основних джерела кредитування економіки – відновлення довіри до банківського сектору, повернення депозитів, які зняли за минулий рік, а це мільярди доларів, назад в банківський сектор, і іноземний інвестор.